Що відбувається нині у місті фортеці Бахмут, дізнаємося від військовослужбовця, який нині разом із побратимами там боронить нас. Старший лейтенант Олександр Куртєв, заступник командира танкової роти, доєднався до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні! Слава, доброго дня! Отже, якою нині є інтенсивність російських атак і що лишається під контролем Збройних сил України, де відсуваємо ворога? Росіяни продовжують наступальні дії, інтенсивність атак не зменшується. Касапи постійно прощупують слабкі сторони нашої оборони навколо міста Бахмут. Яке для цього вони озброєння застосовують? Взагалі їхній арсенал? Вони використовують все, що є у них в наявності. Танки, артилерія, міномети. Авіація. Чи задіють вони, намагаються наносити ракетні удари? Враховуючи те, що наша протиповітряна оборона, вона діє. І все ж таки, можливо, здалеку, от керовані авіабомби. Чи є такі випадки? Так, такі випадки дійсно є. Касапи намагаються використовувати і авіацію також. Так, ще раз повторюсь, використовується абсолютно весь арсенал Збройних сил Російської Федерації. Чи їхня наземна артилерія розподілена ешелонно? Чому питаю, так, наскільки вони бояться ураження, наприклад, тих же самих хаймерсів? Я вам не можу сказати, чого вони в дійсності бояться. Так, артилерія розположена ешелоновано, так, ну, звісно. Речник східного угруповання раніше повідомляв про те, що все ж таки вдалося досягти артилерійського паритету, про що йдеться, тобто не враховуючи навіть поза тим, що в них є більше снарядів, ми все ж таки вже отримуємо перевагу? Особисто я на це не розраховую, касапи теж вчаться. Не забувайте про те, що ми і вони воюємо вже більше року, вони вчаться на своїх помилках, але при цьому в них, в їх розпорядженні весь арсенал, який і касапи, і Совєтський Союз накопичував на протязі свого існування. Раніше повідомлялося, що бої вже тривають в місті. Наскільки, от специфіку поясніть нам, наскільки складно вести такі бої саме в місті? Я вам скажу, складність в тому, що ворог може розполагатися в 30 метрах від наших позицій, і вони так само, як і ми, використовують щільну міську забудову в своїх цілях. Тобто артилерію? Вони облаштовують... Артилерію важко по них застосувати в такому випадку? Так, а вже ж, а вже ж. Лишаються в місті ще цивільні люди? Так, не дивлячись на тотальні руйнування, які зараз є в Бахмуті, все ж таки залишається деяка кількість місцевих. Я вам не можу сказати, яка це кількість, і я навіть не можу сказати, для чого вони там зараз знаходяться. Можемо тільки предполагати. Серед них є діти? Я такого не знаю. Наскільки це ускладнює військовим їхню роботу? В дійсності ускладнює, тому що треба враховувати при побудові оборони ще й те, що є місцеві, які або не хочуть, або не мають можливості виїхати. Це теж треба враховувати. І це сковує певні чині наші дії. Наші військовослужбовці, попри те, що вони ще й боронять нас, їм доводиться з цими людьми спілкуватися, допомагати взагалі? Як вони виживають, ці люди? За рахунок чого там? Вони виживають тільки за рахунок військових. Крім військових, в Бахмуті більше не залишилось ані волонтерів, ані тих, хто міг би їм допомогти. Повністю всі комунікації вже давно відрізані від Бахмуту. Я правильно розумію, що російська тактика, вона нині така, що вони не можуть місто взяти, і вони просто випалену землю з нього перетворюють його? Так, і, на жаль, цей спосіб є дієвим, тому що неможливо
повністю зруйновану багатоповерхівку за ніч заново зібрати і займати ту позицію. Але от сьогодні прочитала звістку від Пригожина, який каже, що, напевно, так добре працюють наші все ж таки ЗСУ. Він каже про те, що закінчуються вагнерівці і що невдовзі просто ПВК буде знищено. Які втрати несуть вороги? Я вам скажу так, це лише слова Пригожина. Як ви думаєте? Це лише слова Пригожина. Він має якісь свої особисті думки, він має особисті свої якісь амбіції. Не буде ЧВК Пригожина, буде ЧВК Газпрому. Не буде ЧВК Газпрому, буде ЧВК маргінали із якогось там крайньої частини Росії. В них ще багато живої сили, яка готова померти за царян. Можливо, відомо, які підрозділи вони застосовують, чи взагалі вони проводять ротації, тому що чисельність втрат, ми у зведеннях офіційних читаємо, що це 500 осіб на добу. Росіяни використовують всі наявні сили в них, від ЧВКшників, мобілізованих, до спецпризначенців і операторів ПТУРів, дронів і таке інше. На Бахмуті працюють усі. А ви відрізняєте, от коли спецпризначенці працюють російські? Як? По тактиці? Де вони? В яких операціях вони їх застосовують? Ну, можна сказати, що ви самі відповіли на ваше питання. Так, їх видно. Їх видно. І як вони працюють? Вони більш мотивованіші, скоординованіші. В них краще забезпечення. Так, а вже ж. Вдається брати в полон? Вони загалом, якщо і є полонені, то це ЧВК, які дуже легко здаються в полон, якщо виживають. Пане Олександре, я вам дуже вдячна, що ви знайшли змогу з нами зв'язатися, розказати нам оперативні новини з Бахмута. І головне, дякуємо за захист. Це був Олександр Куртєв, заступник командира танкової роти, старший лейтенант.